Постановою Кабінету міністрів України від 2 серпня 2000 року номер 1192 затверджено порядок надання грошової допомоги особі, яка проживає разом з інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу і яка за висновком лікарської комісії медичного закладу потребує постійного стороннього догляду на догляд за ним. Згідно пункту першого порядку, щомісячна грошова допомога особі, яка проживає разом з інвалідом першої чи другої групи, який має психічні розлади і потребує допомоги, виплачується згідно статті 5 Закону України про психіатричну допомогу у грошовій формі. Відповідно до пункту 8 порядку, щомісячна грошова допомога виплачується безперервно щомісяця протягом 6 місяців. Для продовження виплати щомісячної грошової допомоги особа, яка доглядає за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, повинна подати наступні документи. Заяву, документ, що посвідчує її особу, декларацію про доходи та майновий стан всієї сім'ї, висновок лікарської комісії медичного закладу щодо необхідності постійного стороннього догляду за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, якщо цей висновок припинив термін дії. Якщо термін дії безстроковий даного медичного висновку, повторно подавати його немає необхідності. Також, згідно пункту 7 порядку, подаються довідки про наявність і розміри земельних ділянок, а також копія довідки до акта МСЕК, яку видано особі, що потребує стороннього догляду і є інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Також звертаємо увагу на те, що виплата допомоги на догляд припиняється у разі, коли сталися зміни у складі сім'ї, змінили місце проживання або ж померли чи особа з інвалідністю першої групи, другої групи, чи особа, яка доглядала за цією людиною. Також, якщо закінчився строк установлення інвалідності першої чи другої групи, і протягом місяця не підтверджено повторно цю інвалідність. Також, якщо інвалід першої чи другої групи, внаслідок перебування на постійному державному утриманні або на лікуванні в стаціонарі в термін, що перевищує один місяць. У разі виникнення обставин, внаслідок яких повинна бути припинена виплата грошової допомоги, особа, яка отримувала цю допомогу, повинна повідомити в органу в управління праці соціального захисту населення про ці обставини, які склалися чи то у складі сім'ї, чи то перебуванні особи на повному державному утриманні або на лікуванні у стаціонарі в термін, що перевищує один місяць, чи про закінчення строку інвалідності, повинно, повторюсь, протягом 10-денного терміну звернутися в управління праці соціального захисту населення, і така грошова допомога буде на період тривання цих обставин припинена. Управління праці соціального захисту щокварталу робить запити до закладів охорони здоров'я, у лікарні, у заклади, в яких перебувають на утриманні особи з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, з метою звіряння інформації про наявність відсутність цих осіб у закладах. У разі затвердження нового розміру прожиткового мінімуму допомога на догляд перераховується без повторного звернення одержувача цієї допомоги. Органи управління праці соціального захисту населення проводять перерахунок раніше призначеної грошової допомоги на догляд з місяця, в якому затверджено новий розмір прожиткового мінімуму доходів громадян.